Припинивши копати на Замковій горі, житомирські та київські науковці запаслися водою, щітками та взялися до камеральної обробки матеріалу. Просто кажучи, миття знахідок. А чим цікавий цей момент? Він як чудо. Робить із невідомої знахідки, невзрачною заліпленою грязюкою, предмет, який ми можемо побачити декорований. Це частина пічного капелю, орієнтовно 16-18 століття. Можемо побачити різницю, от кахля, яка ще не помита, і кахля, яка помита, вона вже дає більш виразно декоративний елемент, орнаментацію. Помиті знахідки археологи розміщають на стендах у відповідності до шурфів. Велика кількість промитих предметів з металу та скла нині наштовхує археологів на думку, що у 7-12 столітті в Житомирі існувало спеціальне виробництво для їх виготовлення. Можна сказати, що в деревні «Русське время» здесь було якесь производство металу з його обробкою. По ходу було ще рядом, видимо, і стекольне производство. Знахідки йдуть від, скажімо, 7-го. Века до 12-13, то есть они даже более ранние, чем Киевская Русь, предгосударственного периода и периода существования Киевской Руси. Цедилка для молока, видимо, для получения сыра. Но это все относится уже более поздний материал, это относится к литовско-польскому периоду, то есть это где-то 16-17 век. Поселение твердо существовало, скажем, с 8 века и до 13 века оно существовало непрерывно. Потом происходит перерыв в развитии, вызванный монголо-татарским нашествием, и в 14 веке снова город или поселение, скорее уже почему, потому что в качестве города он уже упоминается в летописях, как Житомир, значит, он возникает и продолжает существовать до настоящего времени. Окрім решток предметів побуту, бачимо і кістки тварин. По ним науковці зможуть дослідити, чим тварини харчувалися у ті часи та як існували. Ми кості беремо в основному тільки із закритих комплексів для того, щоб определить состав стада, що вони їли, состав жуків, животних, які допомагають воссоздати, скажімо, древнє среду обитания, в которой они жили, потому что каждое животное имеет свой ареал, и поэтому, определивши его, можно определить уже, какая была растительность, что они употребляли в пищу и прочее. Если знахідки из заліза, кераміки, глини науковці миють водою, то срібні монети, кажуть, потрібно мити у спеціальних розчинах. Тому ще будуть з'ясовувати, чи передаватимуть їх до лабораторії Києва, чи впораються самі. Коли помиті експонати просохнуть, їх передадуть до архівного фонду краєзнавчого музею.